Перша школа. 9 ранку. В шкільному дворі практично не видно учнів. Першокласників батьки приводять, і ті зникають за дверима. Старшокласників взагалі немає. Незвично бачити таким шкільний двір 1 вересня вранці. Правда, і карантин ніхто не відміняв. Ведучі свята як-то самотньо виглядять на сцені. А батьки першокласників далеко стоять, дистанцію зберігають. І ось несподівано в кутку шкільного двору з'являються першокласники. І батьки тут же підбігають до них, щоб сфотографувати, адже давно не бачились. Хвилин 10, напевно. Власне, і все свято Дня знань сьогодні присвячується тільки їм, першачкам. Їх перший офіційний вихід. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, зоромливі першоклашки, Оля, Саші, Наташки. Перше привітання від директора школи. І вона почала з секретів оптимізму. Оптимізм – це взагалі основа життя, по-моєму. І тому всіх присутніх, і першокласників маленьких, які сьогодні лише прийшли, для них це такий перший день, хвилюючий день, бо вони прийшли зовсім в нове для них місце. Хочеться побажати, щоб цей рік був для них легким, вчителі добрими, оцінки гарними, життя шкільне цікавим, і знайшли тут своїх друзів. І на наступний рік знову з радістю сюди приходили. Любі батьки, бабусі, дідусі, бо я думаю, що тут є всі ті, хто прийшли із своїми близькими і рідними на це свято. Вас зі святом. Нехай цей 1 вересня стане стартом нових можливостей для ваших дітей. І нехай вам вистачає для них грошей, терпіння, радості, підтримки і любові. Бо любов – це теж основа всього, і це дає нам теж можливість рухатися вперед, і від цього залежить результат нашого успіху в цьому житті. Всіх з початком нового року, успіхів нам у цьому році і задоволення від процесу, який будемо творити разом. Мер міста спочатку на прохання ведучих свята згадав про свій перший дзвінок, а потім звернувся до першокласників. Я радий вас тут бачити. Я радий бачити вас на подвір'ї саме першої школи. Креативної, класної, небайдужої до дитини. Я думаю, ті батьки, які обрали саме цю школу, точно не пожалкують, бо тут класний колектив. Він працює заради того, щоб нашим дітям було комфортно і класно. А якщо продовжити відповідь на питання, що нас надихає в цьому житті, що ми рухаємось далі, незважаючи на всі виклики, карантини, проблеми, відсутність грошей і всього іншого, то це наші діти. От вони нас надихають, можу відверто і щиро про це сказати, більше за всього. Вони нас надихають рухатись далі, щоб їм було краще, щоб їм було трошки комфортніше, ніж нам. Здоров'я вам всім, удачі, всього-всього найкращого. Вітаю з 1 вересня, вітаю з новим навчальним роком першої школи. Традиційний конкурс від мера і подарунок – ручка за правильну відповідь. А ось переможців виявилось двоє. Чуєте, в мене нема другої ручки з собою. Беру на себе зобов'язання, ручка буде. Вітаю. А після офіційного початку – гра-квест. Першокласники розбились на 4 команди, а далі командна робота. Збирали пазли, згадували казкових героїв, плескали в долоні і кричали «Ура!». І звичайна естафета – хто швидше збере портфель.
Переможці отримали чарівні ключі і право зайти в школу. Але тільки після дзвінка, звичайно. Ах, як вони поспішають зайти в школу. Добре, щоб оптимізм і допитливість залишались з ними всі 11 років.